оскільки Кодекс України про адміністративні правопорушення доповнено новою статтею, яка передбачає адміністративну відповідальність за порушення правил щодо карантину людей, то необхідно було розглянути питання щодо застосування цієї норми виконавчо уповноваженими органами, уповноваженими на те виконавчим комітетом. А саме, що мається на увазі? Є нова стаття, яка з'явилася у Кодексі України про адміністративні правопорушення. Ця стаття передбачає відповідальність і передбачає, хто саме має право складати протоколи. Протоколи мають складати декілька посадових осіб. А саме, посадові особи органів охорони здоров'я – це перша категорія осіб, які мають право на складання цих протоколів. Друге – це органи Державної санітарно-епідеміологічної служби. Третє – це органи внутрішніх справ. І четверте, хто може складати такі протоколи – це посадові особи, уповноважені на те виконавчими комітетами міських рад. Тобто на сьогоднішній день вже є така стаття, передбачена адміністративна відповідальність, і є три категорії органів, які мають вже сьогодні право складати ці адміністративні протоколи про адміністративні правопорушення. Виконавчий комітет може визначити додатково до тих органів, які мають право складати ці протоколи, може визначити додатково перелік посадових осіб, які також можуть складати ці протоколи. І було запропоновано виконавчим комітетам розглянути питання, чи необхідно на сьогоднішній день додатково до представників органів внутрішніх справ, додатково до представників органів охорони здоров'я та додатково до органів Державної санітарно-епідеміологічної служби запроваджувати механізм складення протоколів. І вирішили, що на сьогоднішній день поки що виконавчий комітет не буде додатково уповноважувати якихось інших осіб на складання цих протоколів. Чому? По-перше, тому що я вже назвала, які органи мають право складати ці протоколи, і в нас є дійсна інформація, що ця робота ними проводиться. На сьогоднішній день необхідно, як ми вважаємо, максимально інформувати населення про появлення такої статті у Кодексі України, про те, яка адміністративна відповідальність, дійсно там великі штрафи. Також необхідно роз'яснити, за що саме передбачається ця адміністративна відповідальність, для того, щоб люди розуміли, що вони можуть робити, що вони не можуть робити. І саме необхідно певний період часу для того, щоб люди усвідомили, за які правопорушення передбачена адміністративна відповідальність, та своїми діями уникали таких порушень. Це перше. По-друге, на сьогоднішній день за тією інформацією, якою володіє виконавчий комітет Одеської міської ради, було з'ясовано, це відповідно до тих скарг, які ми отримуємо, у тому числі у телефонному режимі, від осіб, які вважають, що на них не поширюються ці заборони, але до них застосовуються органами поліції адміністративна відповідальність та складаються протоколи. Вони звертаються до нас зі скаргами та з проханням роз'яснити, чи мають вони відповідати за законом та нести адміністративну відповідальність за, зокрема, проведення індивідуальної діяльності, яка не пов'язана з тими заборонами, що передбачені постановою Кабінету міністрів України. Тому сьогодні на засіданні виконавчого комітету я особисто звернула увагу на те, що коли приймалася постанова і йшлося у цій постанові про заборону роботи суб'єктів господарювання, яка передбачає відвідування приймання відвідувачів, то, зокрема, у цій постанові акцентована увагу, про що йдеться, що малось на увазі. Малось на увазі робота закладів громадського харчування, ресторани, кафе, торговельно-розважальних центрів, інших закладів розважальної діяльності, фітнес-центрів, закладів культури, торговельного і побутового обслуговування населення. Але на сьогоднішній день є скарги від осіб, зокрема, які здійснюють нотаріальну діяльність, тобто це самозайняті особи, які не відносяться до закладів громадського харчування, торговельно-розважальних комплексів і так далі, але вони отримують приписи, відносно них складаються протоколи за те, що вони, як самозайняті особи, безумовно,
приймають осіб, але приймають осіб не масово, приймають осіб по запису для вчинення чих ті інших нотаріальних дій. Також звертаються особи, які здійснюють діяльність, наприклад, у тих же тимчасових спорудах, наприклад, це продаж напоїв якихось, сигарет та таке інше. Це не на мою думку, ця заборона не стосується таких осіб, але до них також звертаються з вимогою зупинити діяльність і складають протоколи. Тобто зупинення чи не зупинення діяльності ці особи мають самостійно для себе визначити з точки зору вжиття запобіжних заходів для уникнення поширення коронавірусу. Але є особи, для яких це заборонено безпосередньо постановою Кабінету міністрів України, а є особи, які самостійно для себе вирішують як превентивний захід для того, щоб уникнути поширення інфекції. Так ось саме для тих закладів, для яких це є як заборона на рівні постанови Кабінету міністрів та закону, саме до тих закладів має застосовуватися стаття, яка з'явилася у Кодексі України про адміністративні правопорушення, і складатись протоколи. Але у будь-якому разі, навіть якщо були складені протоколи і особа вважає, що цей протокол складений незаконно, ці протоколи направляються до суду і саме буде суд вирішувати, чи є склад правопорушення і чи винна особа у скоєнні відповідного правопорушення, чи необхідно, застосовувати штрафні санкції. А які органи мерів предполагаються, якщо буде розглядатися про що, вони можуть налагати ці штрафи? Предполагалось, что если силы органов здравоохранения, кстати, если смотреть, кто такие органы здравоохранения, то согласно закону про основу законодавства Украины про охрану здоровья, то это центральный орган виконавчої влади, это інший центральный орган виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері охорони здоров'я, це інші центральні органи виконавчої влади, які реалізують державну політику у сферах санітарного та епідеміологічного благополуччя населення, а також це місцеві державні адміністрації. Тобто їх орган охорони здоров'я теж має такі повноваження відповідно до вже прямої норми закону. Це якщо сили Нацполіції, органів внутрішніх діл, а також органи охорони здоров'я не будуть справлятися, якщо ми будемо це бачити, ну, в первую очередь, наши органы должны реагировать путем уведомления Нацполиции о том, что вот работает определенное учреждение, необходимо составить протокол. Если же будет ситуация, при которой соответствующие учреждения не будут соблюдать, то предполагалось полномочия по составлению протоколов дать департаменту муниципальной безопасности и соответствующему коммунальному учреждению, которое находится у него в управлении, а также управлению развития защиты прав потребителей. То есть это муниципальная вахта? Да, и управление торговлей, скажем так. Инна Петровна, два вопроса. Скажите, пожалуйста, а порядок оскаржения наложенных штрафов, которые были, возможно, накладывались бы органами местного самоуправления и которые накладываются органами национальной порядок полиции? Общий, как и для любого решения суда, которым лицо привлекается к административной ответственности. То есть лицо, которое привлечено к административной ответственности на основании решения суда, конечно же, имеет право апелляционного обжалования данного решения суда. То есть те протоколы, которые будут составлены, направляются непосредственно в суд? Суд должен в течение 15 дней рассмотреть и принять решение. И, конечно же, суд уже в каждой конкретной ситуации будет рассматривать, если это нарушение и касается ли оно того субъекта, в отношении которого составлен протокол. Если да, будет приниматься, выноситься решение. Второй вопрос, скажите, отчет городского головы попадает в порядок мероприятий, которые не будут проводиться с количеством присутствующих больше, наверное, 10. С учетом того, что отчет городского головы – это не заседание сессии, где принимают участие представители местного самоуправления, а отчет все-таки необходим для жителей города и предполагает отчет и непосредственно для них, то есть их присутствие и доведение именно до сведения населения этой информации, то, конечно же, распространяется. Именно поэтому было издано распоряжение о переносе. Я ще раз вам можу зачитати заборону від першого до останнього слова, як вона звучить у постанові Кабінету міністрів України. Вона звучить наступним чином. Заборонити роботу суб'єктів господарювання, яка передбачає приймання відвідувачів. Так, тобто, якщо читати роботу суб'єктів господарювання, яка приймає приймання відвідувачів,
то ми розуміємо, що будь-який магазин – це суб'єкт господарювання, який приймає відвідувачів. Ми це розуміємо. На жаль, ми це розуміємо. Хоча метою встановлення такої заборони на рівні Кабінету міністрів були саме не зоомагазини, або не інші магазини, де може протягом часу, протягом однієї години відвідує там один чи дві особи. У постанові Кабінету міністрів визначено, зокрема, тобто постанова Кабінету міністрів все ж таки акцентує увагу, що мається на увазі. І коли ми читаємо, зокрема, то, зокрема, заклади громадського харчування, торговельно-розважальні центри, інші заклади розважальної діяльності, фітнес-центри, заклади культури, торговельного і побутового обслуговування. Тому, якщо дотримуватись чітко того, що було зазначено, то, на жаль, це їх стосується. Але саме тому сьогодні на засіданні виконавчого комітету було звернуто увагу на те, щоб ті сили Нацполіції та інших органів, які мають право складати протоколи, вони були направлені не на зоомагазини і не на ті магазини, де продаються інші непродовольчі товари і де немає такого скопичення людей, а все ж таки на ті заклади, розважальні фітнес-центри, ресторани, де є люди і де є високий процент, високий рівень можливості зараження людей. Скажіть, пожалуйста, ви сказали по поводу протоколів, що варто буде привикатися тільки, якщо буде необхідність. А от цю необхідність, хто буде рішати? Исполнительный комитет. То есть для того, чтобы муниципальная варта имела право составлять протоколы, для этого исполнительный комитет должен принять решение о наделении таких полномочий посадовых осіб департаменту муниципальной безпеки. Сьогодні розглядалось питання щодо прийняття такого рішення, але виконавчий комітет відклав розгляд цього питання у зв'язку з тим, що законом вже визначені інші органи, які мають право складати протоколи. І сьогодні саме вони мають право складати протоколи, ми їм можемо у цьому питанні допомагати. Якщо на сьогодні розуміння о тому, якщо потрібно буде задіювати муніципальну варту, це буде що? В якому виді це буде працювати? Мобільні групи, скільки це чоловік має бути задіювано? Якщо буде таке рішення виконавчого комітету, цим рішенням буде утверджений протокол, форма протоколу про притягнення до адміністративної відповідальності. Этот протокол, форма его, точнее, составляется согласно именно Кодекса Украины об административных правонарушениях. И любое должностное лицо Департамента муниципальной безопасности, выходя на проверку, имеет право составлять такой протокол. А если человеку, действительно человек самосознательный, хочет сдать анализы, соответственно, приехать в медицинское учреждение, частное оно или государственное, коммунальное, то, соответственно, это будет нагрузка для них. Поэтому пока такое решение не принято. Хотя такое мнение есть. Многие же города ввели уже ограничения, ну, временно отмену льгот. Ну, просто действительно сегодня там одна пенсионерка побила водителя. Куда едут эти все люди? Люди привыкнут к новым условиям, это же. Ну, понимаете, какое бы решение ни было принято, оно будет восприниматься в любом случае негативно, в том числе и средствами массовой информации. Если бы сегодня лишили бы льгот, кто-то бы обязательно написал, что городская власть, мало того, что люди и так не очень хорошо живут, еще и лишила льгот. Вот не лишили льгот, напишет о том, что как же так другие города лишили, а Одесса нет. Поэтому всем не угодишь. Решение принимается по мере необходимости в этих решениях, и пока такое решение не принято.